9:00 на Інтері короткий підсумок головних новин ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двох українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Російські найманці 12 разів порушили режим тиші. Противник обстрілював позиції армійців із заборонених мінометів у районі Оріхового та Новотошківського на Луганщині. Нарешті ділянок найманці вели вогонь із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Проросійські бойовики й досі незаконно перебувають на ділянках розведення сил у районах Станиці Луганської та Золотого. Про це йдеться у звіті ОБСЄ. За інформацією спостерігачів, найманці одягають нарукавні пов'язки із написом СЦКК і проходять до передових позицій. Представники місії також вкотре зауважили, що не мають доступу до багатьох ділянок в ОРДЛО. Термін досудового слідства у справі вбивства Павла Шеремета – продовжили до квітня цього року. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Доти планують провести додаткові експертизи і допити. Раніше слідчі просили продовжити слідство до червня. Сьогодні відбудуться судові засідання щодо продовження запобіжного заходу трьом підозрюваним – Андрієві Антоненку, Юлії Кузьменко та Яні Дугар. У Луцьку батьки не пускають на навчання майже 500 дітей, бо фізкультурою їм доводиться займатися в підвалі, а в їдальню бігати через двір. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. Щоб вони не подавали теніс чи шашки, тільки ці види спорту доступні на уроках фізкультури учням Луцької школи номер 13. Заняття проходять у підвалі. В нас зараз по програмі йде тема волейбол. Ну, ми не можемо проводити волейбол, навіть на вулиці, коли трошки тепліше, в нас майданчик волейбольний на траві природній, в таку погоду там болото. Стару спортзалу визнали аварійною ще 2 роки тому. Відтоді 500 дітей спортом майже не займаються. Бігають хіба що, коли треба встигнути поїсти. Їдальня за 200 метрів від навчального корпусу. Дощ, сніг, може вітер бути холодний, ніхто може, діти не застібаються. Вітер двойне, всі мокрі, все вже захворіли. Школу обіцяли добудувати, та за 2 роки нічого не змінилося. Тому батьки не пускають дітей на навчання. Ми просто не бачимо іншого методу, як нам достукати, щоб нас почули. У нас тут школа, дуже велика територія, я думаю, що може вона просто земля комусь цікава, тому ігноруються всі наші попередні звернення. Вчителі на роботу приходять, батьківський протест підтримують. У таких умовах теж втомилися навчати дітей. І батьки, і весь педагогічний колектив, і персонал школи всі зацікавлені в тому, щоб цю проблему вирішити. Вирішення тут просте, елементарно просте. Треба виділяти кошти і добудовувати корпус. З вимогою добудувати школу батьки пішли в міськраду. У мерії наголошують, проєкт є наразі тільки на папері. За нього місто вже сплатило 500 000 гривень, а от потрібні на будівництво школи 70 мільйонів для Луцька – непідйомна сума. Її вкотре планують просити в держави. Вони добудовуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Ми подавали на Державний фонд регіонального розвитку такі документи. Подавали позаминулий раз. Рік тоді подали. Нам сказали, ми на наступний рік, в цьому році, жоден об'єкт з міста Луцька по ДФРР вирішили не фінансувати. У відповідь на батьківський протест чиновники пригрозили взагалі закрити навчальний заклад. А 500 дітей посеред навчального року відправити до інших шкіл. Мене дуже дивує позиція нашої влади закрити школу і дітей, які тут живуть, яким пройти 2-3 хвилинки до школи, возити в інший кінець міста. Про вчителів взагалі тишина. Ніхто не говорить, де мають бути вчителі. Зрештою, на зустрічі у мерії дійшли згоди. Переконати область внести до списку об'єктів, які фінансуються з фонду, Луцьку школу номер 13. Інакше, кажуть батьки, продовжать свій бойкот. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. А у Чигирині на Черкащині спалахнув скандал через якість харчування у дитячому садочку. Тамтешня кухар протягом 4 місяців фотографувала, чим насправді годують малечу. Водночас керівництво закладу наявність неякісних продуктів заперечує і називає публікацію зведенням особистих рахунків. Ти можеш трохи бистріше? Не можу. Так кухарі Чигиринського дитячого садочку ліплять котлети на обід для малечі. А на цих світлинах те, з чого цей фарш готують. І відео, і фотографії з неякісними продуктами на прохання батьків зробила кухар Ірина Бадрак. Побачене шокувало всіх. Було добре поставлено.
Ірина у супроводі батьків прийшла у дитсадок. Зараз заклад на карантині, а вона сама на лікарняному через запалення легень. Розповідає, неякісні продукти знімала майже 4 місяці. Разом з колегами не раз зверталася до завідувачки із скаргами. Та марно. Оце на весах жир, той, що з гуляша одрізаний. Вона прийшла і сказала, що весь жир із м'яса позрізайте, щоб батьки жиру не бачили. А батьки за це платили, тому що в жіноборки кіражу воно не йшло. Відповідно до обов'язків, за якість закуплених продуктів має відповідати кумірник дитсадка. Але та заперечує, мовляв, звідки взялися жир замість м'яса та черв'які у сушці для компотів, не знає. Та на підтвердження показує свіжі, нещодавно завезені харчі. Все свинина. Ні, ну поміняли, що це провели новий тендер. Завідувачка закладу запевняє про неліквідні продукти. Дізналась лише з фотографій кухаря Ірини. Каже, скарг, принаймні письмових, з цього приводу не отримувала. Той був сплошний жирик, ми з нього фрикадельки робили. Ми підійшли, Раїса Іванівна, позвали на кухню, що робить? Я ж не знала, що треба письмове звернення, вибачте. Треба було писати обов'язково письмову. Оприлюднені світлини шокували не тільки батьків дітей, а й інспекторів Держпродспоживслужби. Ті запевняють, дитячий садок обов'язково перевірять. Таких норм не може бути. Чому? Це згідно харчової продукції. Нас дітям дозволяється 1 грам сала і 80 грам м'яса яловичини. Щоправда, довести за фотографіями порушення норм харчування інспекції навряд чи вдасться. А от батькам і доводити нічого не треба. Вони запевняють, це вже не перший скандал через харчування у їхньому дитсадку. Після цього скандалу місяць часу починається дуже гарна їжа, контрольні порції стоять, заходьте, пробуйте і так далі. Потім проходить час, все втихло і починається те саме, що було. Та цього разу розголос дійшов і до місцевого відділу освіти. Там пообіцяли провести службове розслідування і в найкоротші терміни його результати оприлюднити. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. У 2 пацієнтів, яких шпиталізували в Олександрівську лікарню столиці, підозру на коронавірус не підтвердили. Про це повідомили Мінохорони здоров'я. Також відхилено підозру ще у 3 людей, які повернулися з Китаю. Їм встановлено діагноз аденовірусна інфекція. Нагадаю, 1 лютого до пункту обстежень в аеропорту Бориспіль звернулися 2 пасажирів щодо підозри на захворювання коронавірусом. За результатами досліджень встановлено діагноз ГРВІ. У міністерстві запевнили, що моніторять епідемічну ситуацію. А на Київщині посеред зими з'явилися кліщі. Їхню аномальну активність пов'язують із незвично теплою погодою. Лікарі радять користуватися профілактичними засобами від кліщів незалежно від сезону і, звісно, пильнувати своїх улюбленців. Катерина Сривкова розкаже більше. Цю красуню звати Хана. Зазвичай вона дуже активна і не може сидіти на місці ані хвилини. Втім, зараз спокійно сидить на руках і виглядає слабкою. Усе через хворобу, яку кілька днів тому підчепила від кліща. Нині Хану не впізнати. Бігає та грається неохоче, переважно лежить або сидить на руках. Володимир припускає, кліщ вчепився у 4 лапу саме тут, на дачі. Приїхали додому, собака вяла, як-то ходить, майже не їла. Ну, думаю, устала, значить, не будемо її трогати. Ну так, к сожалению, мы 2 дня промучились. Температура, собака горячая стала очень. Ну, мы набрали врача, врач сказал немедленно к нам. Сделал укол и сказал довольно-таки неприятную фразу. Надеюсь, мы успели. Таки встигли. Того ж вечора Хані стало краще. Втім, до повного одужання ще далеко. У собаки діагностували пірооплазмоз. Це болезнь, которой заражаются собаки при укусе іксодового кліща. Вот. Само по себе является, если не лечить, достаточно опасным и может привести к гибели животного. Зазвичай взимку кліщі зариваються у землю та сплять до самої весни. Втім, цьогоріч ці членистоногі вже шукають, де б напитися крові. Експерти наголошують, це нормальна реакція фауни на кліматичні зміни. Саме з огляду на те, що різниця температур, наприклад, денної і нічної, дуже довгий час зберігається незначна, частина представників і флори, і фауни адекватно реагують на такі досить високі температури. Тож ветеринари закликають не нехтувати профілактичними засобами від кліщів навіть взимку, а також ретельно пильнувати своїх улюбленців, щоб вчасно виявити хворобу. Учитывая
нашу климатическую ситуацию, мы должны обрабатывать наших животных препаратами постоянно. То есть независимо от того, весна, лето, осень или зима. В Україні щороку фіксують близько 2,5 тисяч випадків інфікування людей хворобою лайма. Тож попри теплий одяг, медики радять бути уважними і оглядати себе та дітей після прогулянок. Катерина Сиркова, Олег Невідомський, Валентин Біліч. Новини, телеканал Інтер. Але синоптики попереджають, до нас суне циклон з холодом та значними опадами. В Україні оголосили штормове попередження. Від сьогодні сильний сніг та вітер огорне західні регіони. Завтра негода дістанеться центральних областей. Потужні хуртовини прогнозують на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. У ДСНС закликають водіїв враховувати ускладнення погодних умов при плануванні поїздок. У Сирії від обстрілу сил Асада загинуло 5 військовослужбовців турецької армії. Напередодні помер іще один важкопоранений при обстрілі. Вчора сирійська армія застосувала важку артилерію у провінції Ідліб. На місці загинуло 4 турецьких військових і ще 9 були поранені. У турецькому Міноборони заявили, що наповну скористаються своїм правом на самооборону в разі повторення атак із боку сил Асада. У Каліфорнії чоловік відкрив вогонь по пасажирах автобуса. Одна людина загинула, 5 поранені. Автобус прямував із Лос-Анджелеса до Сан-Франциско. Всередині перебували 40 пасажирів. Після стрілянини зловмисник кинув зброю та вийшов з транспорта. Його невдовзі затримала поліція. Чому так вчинив, поки невідомо. Про злочин повідомив один із пасажирів. Наразі стрільця затримали. Ми з'ясовуємо всі обставини інциденту. Усім пораненим надали медичну допомогу. Я пропрацював в поліції вже 25 років і таке бачив вперше. Арабські країни відкинули мирний план Трампа щодо врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. Заява пролунала на засіданні Організації ісламського співробітництва у місті Джидда в Саудівській Аравії. Члени організації назвали план Білого Дому упередженим, бо відстоює інтереси Ізраїлю. Нагадаю, план, який Трамп представив минулого тижня, передбачає контроль Ізраїлю над Єрусалимом та частиною територій на західному березі Йордану, а також роззброєння Хамасу в обмін на фінансову допомогу США. У відповідь на це в палестинській автономії заявили про розірвання відносин з Ізраїлем та США. Усі ці зусилля мають бути спрямовані на досягнення справедливого рішення для палестинського народу, щоб палестинці могли створити власну незалежну державу зі столицею у Східному Єрусалимі відповідно до міжнародного права. В Японії прокинувся вулкан Сіндаке на півдні країни. Унаслідок виверчення над вершиною здійнявся 7-кілометровий стовп диму, а кам'яні брили розліталися у радіусі 600 метрів. На острові розташовані кілька лікувальних пансіонатів. Ніхто не постраждав, проте влада попередила про небезпеку наближення до розпеченої гори. Грандіозний фестиваль світла відбувається нині у столиці Данії. Арт-об'єкти можна спостерігати по всьому місту. У кольоровому світлі десятки будівель. Як Копенгаген приймає туристів та що стало перчинкою цьогорічного яскравого шоу? Дивімося далі. Із настанням сутінок у похмурому Копенгагені можна побачити невластиве йому явище – полярне сяйво. Утім, неприродного походження. Його імітували за допомогою лазерів і диму з нагоди лютневого фестивалю світла. Організатори дійства кажуть, влаштовують шоу, аби підняти жителям і туристам настрій у темну пору року. У лютому у Копенгагені сутеніє уже десь о 5 вечора за місцевим часом. Люди стають похмурими, не хочуть виходити з осель. Тож ми вирішили зробити наше місто світлим та подарувати його мешканцям яскраві враження. Прикрасити Копенгаген запросили митців з усього світу. Вони й створили понад 40 арт-інсталяцій у різних куточках міста. Освітлили фонтани, фасади готелів, адмінбудівлі та пам'ятники. Утім, найголовніше дійство відбувається у місцевому парку Тіволі. Там розташували прожектор, який б'є світло майже через усе місто. Його промінь 4 кілометри завдовжки. Місцеві жителі подейкують. У цю пору року столицю Данії видно навіть з космосу. Завдяки яскравому світловому дійству гостей міста більше на 20% ніж зазвичай у цієї пори року.
Тож задля безпеки частково обмежили рух автомобілів, а за порядком стежать посилені патрулі поліції. Це так приємно. Я почуваюся маленькою дитиною. Друзі порадили мені відвідати цей фестиваль. Вони їздили минулого року, але побачити це на власні очі – це просто прекрасно. Ти зовсім забуваєш про холод. Щойно я сюди потрапила, на душі стало так чудово. Це створює дуже затишні та сімейні відчуття у жителів. Грандіозне шоу освітлюватиме вулиці Копенгагена до 24 лютого. Торік фестиваль відвідали більше 200 тисяч людей. Цього року організатори очікують удвічі більше. Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. Знову відзначився. Дональд Трамп привітав із перемогою Суперкубку «Інший штат». Напередодні відбувся фінал чемпіонату США із американського футболу. Перемогла команда «Канзас-Сіті Чіфс» з міста Канзас-Сіті в штаті Міссурі. Натомість Трамп написав у Твіттері, що вітає з перемогою та пишається штатом Канзас. Користувачі соцмереж одразу звинуватили главу Білого Дому, що він лише вдає, буцімто цікавиться американським футболом. Трамп швидко видалив твіт. У Парижі виставили на аукціон «Мону Лізу». Та не оригінал, а панно, зроблене з панелей кубика Рубика. Робота французького стріт-арт-художника Інвадера містить 330 блоків відомої головоломки. Щоправда, славнозвісна усмішка Джоконди не така рівна, як на полотні Да Вінчі, і кольори значно яскравіші. Але культове обличчя цілком упізнаване. За цей лот організатори сподіваються вторгувати щонайменше 150 тисяч євро. Вам не обов'язково розумітися на мистецтві, щоб упізнати Монну Лізу. Тут автор пов'язує субкультуру з мистецтвом класичного живопису. Оригінал та ця робота французького художника є свідченнями своєї епохи. Маю сказати, що «Інвадер» продовжує у тому ж дусі. Ось таким видався ранок вівторка. О 12-й зустрічайте Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня. We'll be right back.